і відчула, яка в ньому прохолодна вода. Мурашки побігли його голеним тілом. І вона подивилася у воду і побачила, що вона дуже, дуже, дуже красива! Не княгиня ти більше, проста голозада свинарка. Пливи білою качечкою. Віт, віт, віт. Корля! І перш ніж я опам'яталася і зрозуміла, що відбувається, я побачила, що перетворилася на качку. Я стала качкою! Я била качка!